2014 рік видався непередбачуваним, але попри труднощі, все ж вдалося організувати спортивне свято для юних плавців. Ганна Хлістонова-Шарпар каже, що навіть офіційні змагання цього року проводили з труднощами, але відмовитися від турніру свого імені не змогла. З дитинства хотіла щось таке подобне, тим більше, коли я бачила, коли вже іменні спортсмени проводили такі змагання, ну, мені дуже подобалась ідея. Я вирішила, що якщо буде така у мене можливість, то я з удовольствием проводила б теж такі змагання. Серед юних учасників змагань чимало вже іменитих спортсменів. Для них це чудова нагода поборотися за цінні призи і підтримати форму у період між офіційними стартами. Я займаюся плаванням вже більше 10 років. Я майстер спорту України. Від цих змагань очікую покращення результату, так як були важкі тренування, щоб покращити. Якби хочеться, ну, добре припустити. Цей турнір є традиційним у нас і дуже бажаним для дітей. Чому? Тому що на кожного переможця, от, і на кожного призера цього турніру чекають цінні призи. Турнір Хлістунової хоч і довгоочікуваний, проте проводять його швидко. Учасники стартують на короткі дистанції і вже за 2-3 години від початку відбувається нагородження. Денис Мартинюк цього року зайняв 8 перших місць на чемпіонаті України. Золото йому принесли стайерські дистанції, проте на звітних змаганнях довелося плисти короткі відстані. Проплив 50 метрів на спині, 50 батерфляй, результати непогані. Але виграти не вдалося. Я коротку дистанцію не плаваю. Я більш стаєр на 200 метрів, 400. Натомість колега Дениса по збірні Ігор Проскура, разом з яким у цьому сезоні здобули срібло в естафеті, став гідним конкурентом на дистанції 50 метрів брасом. Сьогодні я стартував на двох дистанціях – 50 брас та 50 батерфляй. На 50 брас зайняв перше місце. А на 50 батерфляй третій. У підсумку усі призери турніру отримали цінні подарунки. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».